Після закриття 3 телеканалів, декотрі істочники, як у церковних, так і в правительственних кругах, страхали, що слідуючий удар нанесуть по Українській православній церкві. Наскільки то возможно? Такі слухи уже коментував глава Синодально інформаційно-просвітницького відділу УПЦ митрополит Ніжинський і Прилуцький Клімент. Ми йому дякуємо. Можемо вам добавити, що більшість наших православних людей проти того, щоб забороняти канали, забороняти блогерів, закривати газети, щоб забороняти людям говорити правду, писати правду, доносити до людей правду. Но также мы против того, чтобы, возможно, явилася активізація імплементації того норм, прийнятого ще во времена Порошенка закона, який примушує нашу українську церкву, українську православну церкву, якусь міфічну руську православну церкву в Україні. А уже до цього ми знаємо, якщо б таке произошло, почав би творити вседержавний вандалізм, повсемісні попитки відбирати Києво-Печерську лавру, Почаївську і більшість храмів нашої церкви. Мудро цей вопрос освітив митрополит Клімент, він так і пише, дуже удачно. Вони, безбожні чиновники, думають, що на церкву може легко впливати. Но політики, будучи в більшості своєму людьми невіруючими, малоцерковними, я скажу, ще добавлю, і у більшості безбожники, упускають із вида главний діючий церковний фактор – самого Господа Бога, главу церкви, Христа Спасителя. Іменно Бог сохранив церкву і нашу у часи Австро-Венгрії, в часи терору Сталіна. Ведь ми вижили. І так що тим, хто хоче, каже Клімент, з нашою церквою боротися, канонічною, православною, прийдеться таким превзойти і такого історичного персонажа, як Сталін. Нині, оскільки Сталіна у нашій державі символізує групка западноукраїнських уніатів і розкольників, при помочі подобних їм депутатів, то вони суть такий, скажімо, некий колективний Сталін, котрий Сталіна критикує, закони старі критикує, закон про декомунізацію приймає, а нічого не міняють. А стають таким же, як і був їх ними критикуємий тот персонаж.